Зараз ми знаходимося якраз у тому місці, де Роман Гадзіна, розшукуваний за втечу з-під варти і напад на військовослужбовців, здійснив обстріл працівників міліції, які перебували на чергуванні на блокпосту. Працівники міліції не постраждали. Після здійснення пострілів розшукуваний подався у лісосмугу. Наразі в області оголошено план «Грім», спрямований на розшук і затримання озброєного злочинця. Увесь особовий склад, в тому числі обласного апарату та міськрайорганів, підняти по тривозі. До пошуків залучаються тепловізійні установки, а також планується залучити безпілотники.